Привіт, уважаемі колеги. Сьогодні ми побалакаємо про мій старенький штангенциркуль. Я його купив ще, як хотів сказати, в совєтські годи. Ні, годи своєї студенческой юності. Був один інтересний кіоск в Харкові на проспекті Гагаріна біля автостанції. Там я багато чого інтересного купував. Лежав цей штангенциркуль, стоїв він тоді 72 гривни. Я не пам'ятаю, долар був по 5 чи по 8. І я його купив. Він такий доволі простенький. Ну, факт в тому, що він дожив до цього года. Я його нещадно, безпощадно експлуатирую для розмітки і для роботи з этим станком токарним. В общем, він в роботі постійно. Ну, звісно, що нема нічого вічного, тому проблема з ним виникла. Яка? Зараз я покажу. Тут яка проблема? От 0 не є нулем. І ось тут по ноніусу, якщо дивитися, то тут теж 0 не стоїть напротив чорточки. Брехати він став поначалу на десятку, зараз вже доходить до 2 десяток. Вчора цифровим переміряв, розумію, що ну фонарь, далі так працювати не можна. От якщо поміряти подшипник, получаємо не 32, це 201 подшипник по пам'яті. Ми получаємо на 5 десятки не вистачає. Ні, 2 десяток. Отак от. Треба з ним щось зробити. Я так предполагаю, що ця от рамка з ноніусом, вона повинна двигатись. Зараз я його спробую відкрутити і настроїти. Давно в мене куплений в дешевих товарах отакий наборчик. Нужен раз в 5 років. Ну от він реально нужен. То, що тут ось і підтреугольничок, і вилочки, і шестиграннички, все що хочеш. Ну да ладно. Ще кресло репить. Попробуємо послабляти ці винти, подвигати рамку. Може бути з цього діла щось і вийде. І так, винти відкручені. Знімаю рамку ноніуса. От так от. О, тут красота обработки, щось покльоцане. Ну от отак. Зараз почистю цю штуку, може бути його просто ржавчина почне піднімати якийсь мусор. Під пластинкою повно мусора, просто капець як повно. Потім тут ось обработка доволі інтересна. Тут на наждачки хтось стирав, тут покльоцано. Ну, так і живемо. Так, щоб по центру видно було. Ну він реально став нульом. О, отак от. І тут 0 напротив чорточки. Оцей винтик зірвалась різьба, ці два затягнуті. Но якщо тут перетягнуто, то буде підклинювати. І так от зроблено. Так, тепер цей розмір. – 32, тепер він показує. Ну і видно по ноніусу, що там реально 32. Внутрянка. Внутрянка 12 ровно. Ну і видно, що там 12 ровно. Отак от. Нічого особого лучшого і не придумаєш по цьому штангенциркульові. Ну, 2 десятки я вже спас. Так що можна буде його використовувати в дальнейшем. Я думаю, він ще не раз мені пригодиться. Спасибо за внимание. Користуйтесь тільки справним мірительним інструментом, того що можуть бути неприятні последствия в виде брака, прольотів і прочих неприятностей. До встречи і не хворайте. Всього самого найкращого.